І ті вірші, які про війну, вони дуже часто були написані або зі слів, або під враженням тих рідкісних смс-ок з нуля від мого сина. Така війна, братику, як чужа невірна жона, заманить, розпалить, розірве і кине. Час на війні геть інакше плине, слідом лишається незасіяна борозна. Смерть на війні живе, не ховаючись, швендяє по бліндажах, пригощається, не питаючись. Чаєм, супом, нашими снами і нашими бесідами, голосіше за всіх сміється, коли нам весело. Така війна, братику, оре, аби не виросло, місить глину, з якої нічого не виліпиш. А пам'ятаєш, як в грудях тисло, боявся, війна закінчиться, доки виростеш. Встигли, до хвой не запізнюється, хвойди завжди самі знаходять гостину, то нехай пригощаються, яка різниця з ними, час геть інакше плине. Він не зійшов місяць, так і не вийшов до нас. Хоч ми стояли у тихій чорній воді, по пояс, по стегна, по литки, по кісточки, цінкали пальцями ніг грішковий пісок, як перший молочний зуб між ясним язиком. Мушлі різали стопи, як наші мечі ворогів. Наша кров спливала за течією, стелилася дном, заплутувалася у водоростях, наче мертва риба. Задуха стояла така, що навіть жаби мовчали, і чаплям судомило шлунки від голоду. Ми стояли, як діти перших християн. Ми стояли, як вірні піддані, як чесні найманці, як зневірена паства. Шкури липли до нашої шкіри. Одяг тварин зростався з одягом наших душ. Латаття висмоктувало із хмар спільне коріння. Ми стояли разом із рікою у водах її молитов. Але він не вийшов, не зійшов, не прийшов, а тоді з полотнів баламутами обрій, закривавив і сплив водою разом із мушлями нашої повні. Хмари понесли наш невидимий місяць. Вітер приніс нещадно велич сонця.